Я хочу порекомендувати вам фільм, який все пояснює про наших єбанутих сусідів, які ведуть проти нас війну. Цей фільм триває 20 хвилин. Він ще вийшов у 2014 році. Там все. Там про причини війни. Там розкривається велика загадочна руська душа. Велика руська культура. Там є все. 20 хвилин. Цей фільм є на Ютубі. Друг порекомендував. Я в екстазі, чесно. Чому я раніше цього не подивився, не розумію. Але коли ви подивитесь цей фільм, ви все зрозумієте. У вас більше не залишиться питань про цих людей. Ви перестанете шукати хороших русських. Ви перестанете шукати якісь сенси в їх діях. Тільки рекомендація. Подивіться цей фільм уважно. Намагайтесь вловити кожні деталі. Що йде по телевізору, що роблять актори, що відбувається в цей час на сцені. Це дуже шедеврально. Там досить відомі на Росії актори. І 20 хвилин, поставте сердечко цьому відео, передивіться цей фільм, на Ютубі є. І поверніться, і прокоментуйте, будь ласка, чи відповів він на ваші питання. І мені здається, цей фільм потрібно показувати в школі, як мінімум, щоб наша нація розуміла, з ким ми маємо справу. Фільм називається «Нечаянно». Все, дивіться і обов'язково коментуйте.